Присинайся, так маленький мій. Присинайся, мій зайчик. Присинайся, моє сонечко. Вже в садочок пора вставати. Сьогодні перший день твого садочка, зайчик. Лісочок. Присинайся, таці. Присинайся, котенятко мамина. Вставай. Зірочка мамина. Вже сонечко світить, Олісік. Вже сонечко встало. Пуєк мамини. Олісончик. Дитя. Дитьонь. Сонечко встало вже, Оліса. Пора вставати, кітя. Пора в садочок вже просинатися. А хто хоче пластівці? Хто хоче пластівці їсти? Встаємо. От такі потягусі, потягусіки. Будеш вставати? Олісік. Оліса. Будеш вставати, доць? Давай будемо вставати вже. Де сонечко світить? Встало вже? Сонце встало. І я встала. Вже пора грати. Вставай, вставай, вставай. Сніговик на нас чекає. Сніговик на нас чекає. Аліса, ну ми разом будемо, і ти, і я. Ну як? Я не хочу. Ну чого ти не хочеш? Іди сюди. Дивись. Дивись. Хто там є? Там моя Аліса принцеса. Аліса. Хочеш йти в садочок? Доця. А там тебе платячка ждуть красиві, нарядні, помниш? Голубе і розове. Ну що, дівчонка, ти готова? Красунька, ну покажи, який в тебе лук. Щас покажеш, да, вийдемо на вуличку? Ох, і красиво. Пішли, тато нам оставив сьогодні. Яку машину? Це равник, доця. Ну, покажись, яка ти красива, покажись. Покрутись. Прическу покажи. Ай, така класна. Куди ти їдеш? Садочок. Клас, перший день, так? Да? Так. А потім ми куди поїдемо? Купляти тобі халатик, так? Да? Бо ми забули, нічого не купили? Ні. Ух, і мама, мама. Пішли, давай, будемо їхати, бо будемо вже запізнюватися. Будемо халатик. Так. Да. Шукати, де він. Будемо купляти, так? Пішли сідати в кріселку. Шукати халатик, Ніна. Так, молодець. Сідай в кріселку. Так, так, так. І Сімба біжить. Он Сімба проважає тебе в садочок. Каже, каже, пока, Аліса. У Сімби корма немає просто. І він бідолашка там аж. Да, Сімба? Сімбулька. Давай, доцінка. Сідайся. Шишки. Чао, Ріно. Сте, сте. Куди шишки? Андямо лазіло. Прямо чорно. Куди шишки? Ну що, дівчатки? Тато оставив нам гольф. Права не оставив. Та, доця? Підстави нам одні робить. Мама на гольфі не їздила вже не знаю скільки. Каже, я забув, не було мені впадло переставляти сідушку. Ох, і тато, тато. Да. Доченька, що ми будемо зараз садочку з тобою робити, як ти думаєш? Зайчика? Тоді казала Ізабелла, що... Кицю. Ну, ми спитаємо в Ізабелли, да? Вона нам скаже, що робити. Скажемо, Аліса хоче кицю. Ти хочеш кицю, да? От, надуть нам якісь... інструменти, і будемо з тобою робити поробку. Що, доця? Поки ніхто не бачить, ми знімаємо садочок трошки? Да? Такий у нас тут жовтий забор, да? Да, взагалі-то знімати садочок не можна. Ну, ми як потім вийдемо на вуличку, мама трошки поснімає. Да, щоб ніхто не бачив. Ха-ха-ха-ха-ха. Ех, у тебе такий носик пошкрябаний.
Як так случилося? Це у нас перед садиком прямо. Да, доця? Угу. Ну, ти вже настроєна? Що ти тільки що казала? Там є дітки? Да. Будеш гратися з дітками, да? Угу. А потім... Я не хотіла в садочок. Ага, а чого ти не хотіла в садочок? Я плакала. Да, а чого? А? Нерви ділаєш мамі. Кажи. Потім будеш тільки казати, мама, хочу в садочок, скоріше в садочок. Всі дітки хочуть потім ходити. Да. Да, всім нравиться дуже, бо всі граються там, іграшки, з дітками всі граються, звісно. Я не можу говорити. Ну це нічого страшного, ти научишся, зайчик, я знаю, що ти переживаєш, але ти научишся. Дітки будуть з тобою говорити по-італіянськи, ти будеш чуть і зразу повторювати. Да, я ж чула, як ти повторюєш пісеньку даже, ведо-ведо. Ти ж зразу повторюєш все. Ти умнічка моя. Зараз кричу. Ти ж умнічка, ти зразу все запам'ятовуєш. Я знаю, що тебе все вийде. Не переживай. Ти главне... Бебі шак, бебі шак, так. Ти головне цей. Ти головне, коли до тебе говорять, ти не придумуєш щось там, що ти не знаєш казати. Кажи по-українськи, так як ти знаєш, хорошо? Просто говори собі, а потім вже, як будеш знати італійський, будеш вставляти італійські слова. Да? Да. Не переживай, доценька. З тобою будуть ця маестра. Маестра – це твоя вчителька. Маестра називається. Скажи, маестра. Маестра. Вот. Маестра буде з тобою займатися, буде тебе питати, чи в тебе все нормально, буде тобі казати «вой пі-пі», «вой лакака». Ти ж це знаєш, да? Так, да. Або якщо будеш хотіти пісять, будеш казати «Волі пі-пі». Да. Як буде вода на італійській? Аква. Аква. Да, «Волі аква». Скажи «Волі аква». Або «Осите». Не хочу. Не хочеш? Ну це ж я знаю, зайка. Я теж колись приїхала і не знала італійський. Звісно. Так. Да. Так, да, я і зараз погано говорю, але ж приходиться. А ти будеш ще краще говорити, чим всі ми разом. Бо ми ж приїхали сюди вже великі, коли були. І вчили італійський отако, непонятно як. А ти вже будеш в школі вчити його прямо. І з дітками італійськими, так? Да? Там, кстати, є ще дітки, які теж не говорять по-італіянськи. Ні. Да. Вони, да. Вони не українці, але вони на другому теж якійсь мові говорять. Так що ти не переживай, ти там не одна така будеш. Да, там будуть дітки, які не вміють говорити по-італіянськи. Угу. Поняла? Так що не бійся. Все, виходимо, вже 10 минут, нам на 15, пішли, виходимо. Да. Да, йдем. Що ти знайшла там, квіточку? Да. Квіточку? Дякую, моя дівчинка. Дай поцілуй там. Дай поцілуй. Бачиш, там іграшками граються. Там ще хлопчик один є, да? І хлопчик теж прийшов на садочок? Да. Да. Буде дуже гратися іграшки. Це тобі, дитя. А, це мені, дякую, киченька. Отакий садочок, а там наше джердінко таке, да? Отако. Брависсимо! Давай, давай. Нічого, потім помиєш ручки, помиєш. Давай поможу. Ну що, розказуй. Розказуй, як тобі? Тобі понравилось? Лариса не хотіла йти? Не хотіла, хотіла залишатися ще, каже. Я хочу пригати, хочу гуляти, не хочу йти. Я Лі уговорила Алісу забирати додому, да? Не додому, а гуляти поїхати. А Аліса що? Не хотіла йти. Розкажи, що ти робила там? Гуляла з дітками. Тобі понравилось? А я хотіла попригати садочок. Ну попригаєш, завтра знов прийдемо. І попригаєш. Так? Да? Завтра знов прийдемо, мама піде в центр купить булочку тобі, а ти останешся в садочку попригати. Так? Да?
Ні, не хотіла булочку. Ну, хорошо, завтра просто приїдемо знову в садочок, так? Да? Кажи, поїдеш завтра пригать? Тобі понравилось? А ти що, щось там їла? Тобі давали грушку? Да. Ти їла грушку? Аліс, їла чи ні? Не їла? А що ми з тобою робили? Що ми робили з тобою? Мішку. І що там всерединку положили? А котика нема. Нема котика, мішку всі роблять. Да? Да. А що всерединку ми положили туди? Це сумочка така була в формі мішки, да? А що ми всерединку положили? Сердечко. Да, і що туди ти накапала? І отут носик. Накапала такий цей... І розовий. Розовий носик. І отут. І вушка. І вушка. І глазки були? Да. Да. А ти на сердечко накапала таку вкусну штучку, да? І тепер воно пахне чим? Персиками пахне вкусно. Да. Да, ми з тобою разом зробили, Аліса умнічка. Я хочу назвати мішку. Він тебе чекає в садочку, він тут в садочку з тобою буде. Да. Да, кожен раз, коли ти захочеш, ти можеш його брати і гратися з ним. Нюхати сердечко, якщо хочеш. Поняла? Поняла. Воно тебе буде чекати тут в садочку. Хорошо. Хорошо? Хорошо. Клас. Ну все, махай, пока-пока. Пока-пока. Що, Аліса, ти прийшла праздновати? Що їсиш? Що це таке? Пончик. Вкусний? Аліса, тепер ми що будемо тобі купляти зараз? Що ми купимо? Нам треба купити тобі халатики два. Так. Да. Підемо подивимося в магазинчик. В один магазин зайшли, там немає такого, да, доця? І нам треба зробити фотки. А потім, якщо в нас будуть сили, поїдемо з тобою ще в магазин, купимо лосінки якийсь в садочок. Да? Так, все, ми вже зробили всі діла. Купили халатика Лісі, да? Халатик оказався тільки один. Ку-ку, Аліса. Хочу туди. Куди туди? Як ти туди вилізеш? Ліса обійшла вже всі горочки. Так, доця? Так. Тобі подобається гуляти? Да. Бачиш, як хорошо, коли в садик ходиш? Так, ми з тобою вже скільки діл переробили? Опа! А так обично... Молодець! А так обично, коли ми вдома сидимо. Нічого не робимо, нікуди не виходимо. Ліса не хоче давати себе фаркати. Десь фоткаю тебе. Ну, давайте я сфоткаю. Що там я розказувала, доця? Що ми купили халатик один, да? А він залишився тільки один, а нам треба як мінімум два. І тепер кажуть, що їх більше не привезуть. Де ми будемо шукати тобі ще один халатик? Нам тепер десь треба знайти його. Мама вже подзвонила до тіті Али. Попросила її, щоб вона нам вишила ім'я Лісине. Бо в садочок треба на цей халатик зверху написати ім'я. Якщо ім'я розпространене, то і першу букву фамілії, щоб було понятно, щоб вони не путались. І що, ми віддали фотографії нам, щоб робили, да, доця? Фотографії здала сьогодні. Мені треба три фотографії всього-навсього. Коли будуть готові? Завтра, після 9:30, пожалуйста, приходьте. Пошли вже до машинки. Пошли трусики купимо тобі Frozen. Пошли. Да? А я люблю і Frozen. Ну подивимося, якщо твій розмір є. Хорошо? Ковніка? Так, ковніка. Ну що ми тобі купили? Тільки що? Ігрушку. А ще трусики. Да. І з ким трусики? Frozen. А то Ельза нема. Як нема? Frozen це хто? Ельза сестра. Так. Немає Рапунцель не було. Нема? А нема Анни. Побачимо, що це там намальований, але Рапунцель не було до цього, так? Да, нема. І Frozen у нас залишилось тільки 2-3 розмір. Ну, тетя сказала, що повинно бути нормально. Але ми поміряємо вдома. Якщо будуть маленькі, то ми поміняємо, хорошо? Хорошо. Добре. Їдемо додому вже. А ну, Аліса, йди, покажися. Покажись. Ні, сюди йди. Ну, ладно. Ти йшла в зеркало дивитися. Ти йшла дивитися в зеркало. А ну, покрутись.
Така красива ти. А ну, іди сюди, іди сюди. Іди на коврик туди. На коврик давай. Аліса, коли ти спіла так вирости? Давай. А ну, крутись. Клас. Тобі подобається? Оце у тебе така форма тепер, да? Такої школи будеш ходити. Угу. Скільки? 85. Ух ти, яка красива. І трусики понравилися Алісі. Трусики теж хороші. То ж поміряли вже, давай. З такими Анною і Ельзою, а тут Ельза сестра, да? І ще одні на Алісі, розовенькі. Ти довольна? Завтра в садочок. У мами закінчується пам'ять на телефоні і відео виключаються. Так що все. Тепер нам ще залишилось тут написати Аліса. Тетяла нам вишиє, і все. І буде красиво.